Індія, і от що відомо про візит Моді до Москви. Так от, нагадаю вам, що Володимир Зеленський прокоментував, що в дні, коли били по Ахмадиду, по Моді, якраз прем'єр-міністр Індії, зустрічався з Путіним в Росії. І от Індія не сподобалось слова Зеленського про зустріч Моді і Путіна, коли бомбили Ахмадид. Індія викликала українського посла, щоб обговорити слова президента Володимира Зеленського щодо зустрічі в Росії прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді та російського правителя Володимира Путіна. У понеділок Індія обговорила з послом України в Індії зауваження, зроблені президентом Володимиром Зеленським, на адресу прем'єр-міністра Моді під час його візиту до Росії. Як стало відомо, МЗС викликало українського посла в понеділок і порушило це питання. Це чітко вказує на невдоволення Делі позиції України щодо коментарів Зеленського на адресу прем'єр-міністра. Також стало відомо, що Індія відклала засідання спільної з Україною робочої групи з питань культури. Минулого тижня, нагадаю, Володимир Зеленський розкритикував зустріч Моді з правителем Росії Володимиром Путіним, назвавши її руйнівним ударом по мирних зусиллях. Зеленський заявив, цитуємо, «Сумно бачити, як лідер найбільшої в світі демократії обіймає найвідомішого у світі злочинця в Москві». Минулого тижня Моді, нагадаю вам, здійснив доводенний візит до Російської Федерації на 22-й щорічний саміт Індії після трирічної перерви. Останній саміт відбувся в грудні 21-го року, коли Путін відвідав Делі. Повідомляється, що візит Моді дав великий поштовх економічному партнерству з Російською Федерацією. Також багато експертів, про це будемо говорити зараз з Тарасом Загороднім, що таким чином Путін хоче продемонструвати, що він не є повністю залежний від Китаю, налагоджує відносини із Індією, яка в цьому регіоні є запеклим конкурентом Китаю, Пекіну офіційного, тому що намагається перетягнути на себе багато, так би мовити, західних потужностей. Нагадаю вам, що провідні корпорації Сполучених Штатів Америки частково переносять, вже перенесли виробництво своїх продуктів саме в Індію через те, що в Китаї, на Китай, ті ж Сполучені Штати Америки, наклали відповідні санкції. Давайте справді про це детально проговоримо, що це означає, наскільки це важливо. Ну, звичайно, згадаємо Трампа і його кандидата в віце-президенти. З нами на зв'язку вже є український політолог Тарас Загородній. Пане Тарасе, я вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Доброго дня, героям слава! Давайте розпочнемо з Трампа, про те, що його республіканці офіційно вже висунули в кандидати в президенти Сполучених Штатів Америки. Ну і оголошення Трампом кандидата на віце-спікера – це Ді Венс. Наскільки це є неприйнятно для України, наскільки це… Ну, я знаю, завжди кажуть, що треба розраховувати на себе і з позиції диктувати свою мову, але все ж це такі відчутні зміни при можливій перемозі Трампа. І які можуть бути наслідки, як ви вважаєте, пане Тарас? Я не думаю, що там будуть погані наслідки, хто сказав. Слухайте, давайте, у нас, знаєте, переважає в нашому інформаційному просторі переважають або штатні, або нештатні люди, які отримують гроші від демократичної партії. Починають нам тут розповідати страхи стосовно Трампа і все, що з цим пов'язано. Дивіться, ми не знаємо, що буде робити Трамп стосовно України. І не треба розглядати це про український кандидат, не про український кандидат. Це про американські кандидати. Вони нам нічого не винні. Можна сказати точно, що вони будуть робити, ну, принаймні, ця парочка. Вони будуть рвати економіку Китаю, це точно, і будуть рвати економіку Росії, тому що дозволять видобуток нафти та газу, які обмежила діюча адміністрація.